До новорічних свят Дніпропетровський театр опери та балету готує казкову програму для маленьких жителів міста та їхніх батьків. Відому та улюблену багатьма казку Шарля Перо «Попелюшка» у виконанні театральних акторів вже за декілька днів зможуть побачити всі бажаючі. Як проходить підготовка до чарівної музичної вистави, дізнавались наші кореспонденти. На сцені театру опери та балету сьогодні панував казковий настрій. Це не дивно, адже вже за декілька днів тут зберуться сотні юних глядачів, яким чарівна вистава «Попелюшка» має подарувати неабиякі враження. Готуються до прем'єри актори надзвичайно ретельно. Ну, я думаю, якщо розглядати в контексті такому, що для дітей потрібно робити, як для дорослих, але тільки трохи краще, то, мабуть, все-таки дивитися на сильно строгого такого короля їм буде не дуже цікаво. Тому хочеться привнести щось таке, і рухи якісь задорні, і в вокалі це відобразити. Головні актори вистави до своїх ролей ставляться дуже серйозно. І хоч казка не завжди справджується у житті, як це трапилось з «Попелюшкою», вірити у неї необхідно у будь-якому віці. Це ж відповідальність вже. Ти мусиш глядачам донести, не просто сама пережити і зрозуміти себе там тихесенько, а виразити емоціями, голосом, образи. Мрія. В неї є мета, мрія. Вона в неї вірить і вона добивається. Історію «Попелюшки» більше тисячі разів втілювали по всьому світу. Казка завжди була популярною у багатьох країнах та залишається однією з улюблених у мільйонів людей. Тому саме цю виставу обрали як подарунок для дітлахів міста перед новорічними святами. Ну, во-первых, потому что названия сами по себе популярные. Зритель все-таки на популярное название идет быстрее, скажем так. Это с точки зрения коммерции. А з точки зрения творчества, сказка прекрасна, почему бы не? Незважаючи на традиційний сюжет, спектакль має родзинку. У відомій всім «Попелюшці» головна героїня виходить заміж за принца, в той час як її недоброзичливі сестри залишаються ні з чим. У виставі ж, яку вже за декілька днів представлять на сцені оперного театру, кожен з персонажів знаходить своє щастя. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу.